відбився зв'язок із Павлом Кириленком. Пане Павле, як чуєте мене зараз? Чую вас добре, вітаю вас. І я вас вітаю. Давайте розпочнемо традиційно з оперативної ситуації в області. Розкажіть, будь ласка, що сьогодні відбувалося, як минув сьогоднішній день? Обстріли по всій лінії фронту, обстріли по містам відносно Вітальні. Зазнали Якурахівська громада, Сів'яр зазнав обстрілів, Мар'їнська військова адміністрація, де загинула одна людина. Протягом дня одна людина загинула і одна отримала поранення. Буквально півтори години тому трапилась подія, це влучання в одну з дамб по водосховищу. Зараз всі служби підняті і буде проведено комісію ТТНС для того, щоб відразу спостерігали і фахівці військової адміністрації, компанії «Вода Донбасу» і водних басейнового управління для того, як буде, який потік води буде рухатись. Є велика загроза підтопленню населених пунктів, це буквально зараз сталося, тому всі повідомлення будуть згодом. Також керівництво області буде виєднане місце для коригування і безпосереднього і координації всіх дій місцевих військових адміністрацій, всіх органів і служб на місці. Тобто може знадобитися навіть евакуація, можливо, правильно? Це команди відповідні надані, там невелика кількість людей по населеним пунктам, але евакуація їх буде проведена відповідним чином для того, щоб не було загрози їх життя та здоров'ю. Це буквально відбувається ці години, тому я для того, щоб переміщуватись, вже війшов в ефір, оскільки ми домовлялися, буду рухатись далі. Про евакуацію, до речі, там голова військової адміністрації Авдіївки напередодні розповів про шпигунські просто такі пристрасті з пошуків останньої дитини в місті. А Нацполіція перед тим повідомляла про евакуацію сім'ї з чотирма дітьми з селища неподалік Торецька. Там ці люди зважувалися на виїзд лише аж коли лінія фронту опинилася за 300 метрів від них і просто біля будинку прилетіло. Чи багато ще дітей в таких от гарячих точках? І як успіхи загалом з евакуацією населення? Ну, якщо брати, наприклад, Авдіївка, да, пан Барабаш вже повідомив, що одна дитина, яку буквально всі сили кинуті були на пошук цієї дитини з батьками, оскільки вони змінюють місця проживання своїх, там, де вони, навіть не місця проживання, а місця переховувань, для того, щоб не евакуюватись. Які причини і що, чим керуються такі батьки, ми будемо з'ясовувати вже після, і у тому числі надання правової оцінки діям таких батьків. Вугледарська громада, одна дитина лишається, це в Вугледарській громаді, в самому Вугледарі немає, а наближений населений пункт до Вугледарської громади, там лишається одна дитина, сьогодні мав розмову відповідну, і щоб також знайшли дитину з батьками і евакуювали. Часово-Ярська громада, яка після Бахмуту також найбільше потерпає від обстрілів, всі діти були евакуйовані ще вже близько місяця тому. Втім, діти в Торецькій громаді, доволі велика кількість, більше 200 дітей лишається. Це не безпосередньо сама лінія фронту. Там, якщо місто Залізне, Північне, Нью-Йорк, вони по лінії фронту. Зараз нами розпочата вже активна стадія евакуації у примусовий спосіб з батьками. І тому ми намагаємось рухатись наперед, щоб не чекати там активних бойових дій. Я не кажу про лінію фронту, наші військові її тримають міцно, але звірячі вчинки окупанта, вони буквально перекидаються на мирне населення і обстрілюють постійно населені пункти, просто збільшують і площу обстрілів, і застосовують різне озброєння, щоб воно доставало в глибину від лінії фронту. Тому ми активно діємо в цьому сенсі, як і в принципі у всіх напрямках, для того, щоб в безпеці було життя, в першу чергу, дітей, ну і так само їх батьків подальшому. Тому робота триває на цьому напрямку. До речі, щодо звірячих дій окупантів, як ви сказали, поліція весь час знаходить нові поховання жертв росіян на деокупованих іще торік територіях Донеччини. Проводиться ексгумація, ідентифікація, фіксуються злочини окупантів. Чи є дані про кількість людей, доля яких невідома досі? І, до речі, чи надходить інформація з окупованих територій про злочини, які там відбуваються?
Дані по людям, які зникли безвісти, вони фіксуються органами національної поліції, заводяться відповідно оперативно-розшукові справи, як вимагає того законодавство, і реєструються кримінальні провадження. Нами фіксується щоденно кількість жертв, загиблих та поранених серед місцевого мирного населення по території області без врахування Волновахи та Маріуполя, тому що жертви ми можемо підрахувати тільки після деокупації цих територій. І чому називаю території? Тому що ці населені пункти фактично знищені окупантом. І що стосується тимчасово окупованої території, то я також вже це коментував. Там місцеве населення, чоловіки, які лишились там, не призвані до лав їх фейкових збройних сил, армії, там не хочу навіть про це казати, вони намагаються, щоб не потрапляти на очі їх невизнаним керівництву невизнаних організацій, квазіутворень. І тому ситуація там також складна, і люди по моїй оперативній інформації, більшість людей очікує, коли не просто настане мир. Мир без нашої перемоги, він фактично неможливий. І чітко, як це декларує президент України, ми рухаємось тим шляхом, щоб звільнити території і, звичайно, підрахувати всі, на жаль, жертви, які є. І для того, щоб ці докази були покладені в основу кримінальних проваджень або об'єднаного кримінального провадження, щоб за кожен свій злочин окупант ніс відповідальність. А скажіть, як зараз працюють лікарні от у прифронтових саме районах? Як там питання безпеки вирішуються? Чи є ліки, там все обладнання? Чи є у людей доступ до повноцінної медичного обслуговування? Лікарні функціонують всі прифронтові, їх робота організована, і приймають лікарні як військових, так і цивільних. У нас організований, не буду, звичайно, по зрозумілим причинам називати, які ці міста і де організована робота, але і голова держави мав можливість також особливо перевірити і побачити, як функціонують лікарні, і такий симбіоз, де військові і цивільні лікарі злагоджено працюють і надають допомогу без різниці, хто б не поступив, військовий, значить, оперують, стабілізують військового, цивільного так само. Медикаменти, медикаментозне забезпечення організовано, і фактично всі необхідні ліки доставляються до лікарень, або це через нашу комунікацію і доставку ліків по нашій взаємодії з Міністерством охорони здоров'я, і величезна кількість іде від міжнародних партнерських організацій в якості гуманітарної допомоги, вона так само надається лікарням. Лікарі на місці і працюють, функціонують, ми з ними на постійному зв'язку. Необхідне обладнання, яке є і не було евакуйовано, в таких лікарнях працює. Додаткові, там, наприклад, рентген-апарати або навіть комп'ютерний томограф, він був доставлений через міжнародні організації в одну з лікарень навесні, на початку весни цього року. Тому ця робота організована, і важливість цих лікарень, вона, її важко переоцінити, тому що дійсно вони і надають лікування місцевим жителям, і стабілізують, і навіть лікують військових, а там, де необхідна вже така цілеспрямована фахова допомога високотехнологічна, звичайно, після стабілізації стану військових, їх направляють до сусідніх областей, де вони проходять лікування. Тому можу точно сказати, що цей процес організований, і ми вже більше ніж року в такому режимі працюємо і знаємо чітко, як по цьому алгоритму нам діяти. Я вам дуже дякую, що ви знайшли для нас ці кілька хвилин. Це був Павло Кириленко, начальник Донецької обласної військової адміністрації.